про Романа Вискребенця. Романе, ми чекаємо. Ось він з'явився, ми його бачимо. Романе, тобі слово. Дякую, Дмитро, дякую, Діано. Шановні телеглядачі, ми продовжуємо ранковий інформаційний випуск в студії Роман Вискребенцев. Доброго вам ранку. Кобзарське мистецтво під загрозою зникнення. Новина про можливість закриття профільного коледжу через зрив вступної кампанії швидко розлетілась мережею та змусила занепокоїтися митців зі всієї України. Анна Самара намагалася розібратися у цьому. Стрітівський педагогічний коледж кобзарського мистецтва являється єдиним в Україні профільним закладом, що займається підготовкою викладачів гри на кобзі та бандурі. Існує заклад з 1989 року. За цей час він устиг підготувати 240 послідовників кобзарського мистецтва. В цьому році під час вступної кампанії до навчального закладу було подано всього 5 заяв від абітурієнтів, двоє з яких не з'явилися на вступні іспити. Інтернетом пролетіла новина, що через недобір студентів коледж буде зачинено, а 21 студенту, які зараз навчаються в закладі, буде надана можливість перевестися до інших вузів. Директор Стрітівського педагогічного коледжу кобзарського мистецтва такі дані спростовує. Не було сказано, що це закрито заклад, такої інформації не було, так виклали, на жаль. Була інформація те, що не відбувся набір на державне замовлення на перший курс. У нас державне замовлення 12 осіб, ну і на сьогоднішній день, як ми вже говорили про це 3 особи. За словами Світлани Григорівни, дана ситуація не є критичною. Впродовж 29 років існування закладу були вступні кампанії з мінімальним набором вступників, і це не заважало повертатися до високих показників в подальшому. За її підрахунками, середня кількість бажаючих вступити до коледжу кожного року складає 10-11 осіб. Є і місто Київ, є і сільська місцевість. От в цьому році ми більшість, 90% студентства випустили сільської місцевості, але є і міські діти. Переважно це області Сумська область, це Закарпатська область, це Рівненська область, Київська область, Вінницька. Професія унікальна, бандура, тому я думаю, що це поклик душі, і діти повинні відповідно, мабуть, не так багато таких зараз дітей, які віддаються народному мистецтву. За словами директора, цьогорічна тенденція до спаду кількості вступників спіткала майже всі вищі країни. Очільника Гарлицького району, на території якого знаходиться коледж, пов'язує ситуацію з недостатньо якісним та масштабним проведенням профорієнтаційної роботи. Роман Володимирович запевнив, що він вже долучився до вирішення проблеми з недобором студентів та вжив усіх можливих заходів. Зараз ведеться робота для того, щоб добрати дітей. Активізувалися керівництво школи, активізувалися активісти. І імениті, і на сьогоднішній день відомі вже в Україні і диригенти, і вокалісти, і виконавці, які грають на бандурі, які зараз працюють над тим, щоб залучити і забезпечити певну кількість студентів для того, щоб заповнити ліцензований набір і підтвердити доцільність фінансування. Випускники Стрітівського педагогічного коледжу кобзарського мистецтва відомі в Україні та за кордоном. Його музичний колектив серед перших на конкурсах та фестивалях. Керівництво навчального закладу сповнене надій, що під час наступної вступної кампанії охочих опанувати кобзарське мистецтво буде більше. Анна Самара, Євген Рожко, служба інформації за київським часом. Гуляючи знаходити, пропонує автор соціального проєкту «Шукай» Юлія Бевзенко. 8 міні-скульптур з бронзи з січня 2018-го прикрашають фасади будівель та привертають увагу перехожих. Чим унікальний проєкт «Шукай» у столиці, дізнавалася Альона Сіра. У кожної скульптури є своя легенда. Вона частично придумана мною, частично людьми. Потреш київський екіпаж – завжди буде зелене світло на дорогах. Потреш котлети по-київськи – завжди будеш ситий. Потреш київський торт – завжди будеш струнким. Потреш київський каштан – весна буде теплою. Потреш київську плінфу однією рукою – буде квартира. Потреш двома руками – буде дім. Київський фонтан – вкинеш монетку – повернешся до Києва. Потреш київський трамвай – можеш їздити зайцем. Цілий рік знадобився екскурсоводу Юлії Бевзенко для того, аби втілити свій проєкт «Шукай» в реальне життя. Знавець культури та історії стародавнього і водночас сучасного Києва спочатку своє бачення відобразила на папері. Юлія точно знала, що це будуть лише київські символи. Написала список, які скульптури я би бачила як екскурсовод, який вже знає історію міста. Звичайно, що туди потрапили котлети по-київськи, київський торт, київський каштан – це були
три кити, знаєте, які одразу були, як ідеї. Чутки про цікавинки столиці поширюються дуже швидко, каже Юлія. Ідея проекту проста. Моя задача – зробити так, щоб дізналося усе місто, всі 5 мільйонів людей про ці скульптури. Щоб вони слідкували, щоб вони приходили на відкриття нових і потім вже шукали квестом з родинами і показували іноземцям. Першими з'явилися міні-скульптури, які були і залишаються візитівками столиці. Це котлета по-київськи, київський каштан та київський торт. Так, щомісяця на фасадах будівель з'являлися справжні витвори мистецтва. Нині їх вже 8. Розміщають бронзові шедеври в людних місцях. Найскладніше, додає автор проекту, було створювати мініатюру «Екіпаж». Тут багато деталей, які всі окремо були зроблені. Окремо оця штука, окремо колеса, окремо це бруківка. Оці всі спиці. Тут ще бачите така, я не знаю, як українською, різьба. Не знаю, вибачте. Але тут теж це є з двох сторін. Аби не пошкодити стіни, деякі скульптури стоять на мармурових підставках. Це мармурова підставка, яка їхала з Італії до Одеси, з Одеси до Києва. Оці консолі, їм по 200 років. Вони були знайдені на Воздвиженці сьогоднішній, колись в Гончарах-Кожем'яках. Восьма скульптура оселилася на фасаді однієї зі столичних кав'ярень по вулиці Володимирській. Це міні-копія діючого чавунного фонтана Велетня Термена в сквері біля Золотих Воріт. На створення міні-символу скульптору Сергію Галенку знадобилося півроку із-за величезної кількості малесеньких елементів. А ще туристи кидають у фонтанчик копієчку для того, щоб повернутися до Києва знову. Мало хто знає, що в Києві з'явилася ще одна родзинка, говорить менеджер кафе Марина. І якщо міні-фонтан помічають, зупиняються, аби зробити світлину і вкинути монетку. Тут збираються групи туристів, фотографуються. Зараз проходить чимало конкурсів у соцмережах на кращу світлину зі скульптурою. В цьому конкурсі є призи, які всі хочуть виграти. До кінця року в історичних куточках столиці з'являться ще 3 скульптури. Автор поки не називає, що саме прикрасить центр Києва, але точно знає, що цей проект стане справжнім квестом для киян та гостей столиці. Альона Сіра, Олександр Хан, Андрій Сівалов. Служба інформації за київським часом. Держава створюється задля того, щоб жити щасливо. Арістотель. Такими були новини на сьогодні. З вами був я, Романо Скребенцев. Цінуйте час і не забувайте берегти себе і своїх близьких. Бажаю вам приємного, успішного і гарного дня. Дмитре Анділахай, are you ready? Анділахай сьогодні щось мене дивує дуже. Дмитро, все добре? Все добре. Що ти робиш? Я хочу додати спорту.